Закони України забороняють продаж алкогольних та слабоалкогольних напоїв і, звичайно, пива особам, що не досягли 18-річного віку. Однак полтавські магазини, супермаркети та кіоски Конституцію України ігнорують. 40% дітей в Україні вживають алкоголь. Таку інформацію надає Всесвітня організація охорони здоров'я. У Полтаві проблема підліткового алкоголізму стоїть не менш гостро. Опитавши молодь, виявилось, що точкою алковідліку є 15-16 років. На жаль, як була залежність від алкоголю, то і раніше, так і вона зараз, вона є сучасною, і проблема велика. Коли людина це робить неосознано ще в підлітковому віці, коли ще в людини не сформовані ще здібності до відповідальності за свої вчинки. І людина вживає з метою отримання будь-яке задоволення. Ускладнюють проблеми продавці, які механічно відпускають неповнолітнім алкоголь. Закон не на боці таких касирів. Норма така є, вона передбачена статтею 15 з приміткою 3 Закону України про державне регулювання виробництва і обігу спирту, алкогольних напоїв та тютюнових виробів. Ця норма вимагає, щоб особам, яким продається алкоголь та слабоалкогольні напої і пиво, виповнилось 18 років. Тож перевіримо, чи відпускають у Полтаві неповнолітнім заборонені напої. В експерименті допоможе 15-річний школяр Сергій. Вирушаємо у супермаркет «Сільпо». Тут юнаку пиво не продають. На черзі магазин алкогольних напоїв «Градус». Із нього Сергій виходить із пляшкою хмільного напою. Я вибачаюся, чому продала хлопцю пиво? Не запитала паспорт у нього. А Сергію є що сказати. Підійшов до холодильника, взяв пиво і пішов зразу на касу. Там мене запитали, чи тобі 18 років. Ну, я відповів, що так, так як міг зробити любий підліток. Продавчиня Ніна тим часом відмовчується. Я не буду відповідати на ваші питання. А працівники «Градусу» намагаються знайти виправдання. Кажуть, що касир повірила на слово покупцю. Дівчинка недавно на роботу стала працювати. Ви знаєте, який штраф за це? Знаю. Який? Я вам нагадаю, 6800. Да. Тож факт продажу зафіксували, поліцію викликали, вже і слідча оперативна група прибула, та адміністрація магазину тримає оборону. Ми не продаємо ні совершеннолітнім. Однак у Сергія в руках пляшка пива і чек, а правоохоронці складають протокол про адміністративне порушення. Подальшому матеріал буде направлено на розгляд до адміністративної комісії для вирішення питання щодо притягнення винної особи. Статтею передбачено накладення стягнення на продавчиню, а в подальшому на фізичну особу підприємця магазину, де було зафіксовано правопорушення. Тепер вирушаємо в супермаркет АТБ. Тут у школяра навіть не запитують про вік, одразу відпускають пляшку пива. Ви прокоментуєте, чому ви продали пиво неповнолітній особі? Не запитали паспорт. Пані Марія, ви нічого не скажете? Продавчиня Марія не знаходить пояснень, а потім і зовсім зникає. А ми з учасником експерименту вже чекаємо на патруль. Та навіть після приїзду правоохоронців керуюча магазином не стала більш говіркою. На будь-яке запитання відповідь стандартна. Всі коментарі надасть прес-служба АТБ Маркет. Запитуємо, а відео з камер спостережень є? Відео немає. Немає. Однак факт продажу зафіксовано, тож надалі АТБ чекають перевірки. А ми вирушаємо до дрібних магазинів і кіосків. У першому Сергію категорично відмовляють у покупці. У другому – також. Продавчиня Анна пояснює, інструкції певні має і дотримується їх. Це не маленькі гроші, такі штрафи, мене лично це пугає. Підлітки стають відвідувачами не тільки алкогольних магазинів, а й реанімацій з діагнозом алкогольне отруєння. Наприклад, у серпні до Кременчуцької лікарні потрапили двоє неповнолітніх, які перебрали з алкоголем. Катерина Залєвська, Антон Старишко, Полтавські телевізійні новини.